Сьогодні про скандальні багатоповерхівки, які все ж добудували. Але здати ніяк не можуть. Чому не можуть? І загалом про їхні історії із руйнуванням сусідів та навіть фізичною розправою з тими, хто не хотів віддавати свою землю за копійки, розповімо у черговій програмі «Спецтема». Спершу про візаві, колишній егоїст у Луцьку на проспекті Соборності. Ще з 90-х на цьому місці був лише котлован, з якого стирчали бетонні палі, між якими бігали бездомні собаки та іноді гралися діти. Все змінилося у 2015-му, коли ділянку викупила фірма «Інвестсервіс», яку пов'язують із екс-депутатом міської ради Сергієм Булою. Міська рада виділила землю і будівництво почалося з тріском. Затріщали стіни сусіднього 20-го будинку. Мешканці забили на сполох. Слідчий був з поліції, був тут замісники мера, були будівельники, чи забудовники, як то називається правильно. Хто тут тільки не був, з інституту були. Нам кажуть, що звертайтесь до суду. А що пенсіонери до суду? 1500 треба за позов, треба адвоката, ще 1500 чи 3 з нашої пенсії, який тут. Ну так і живе. Луцька міська рада дала дозвіл на будівництво 10-поверхової споруди. А як з'ясувалося згодом, в проєкті на 2 поверхи більше. Коли про це у муніципалітеті дізналися, дозвіл анулювали. На деякий час це навіть призупинило будівництво. У 2018-му був період, коли почали знімати рештування. Проте, певно, згодом все в забудовників налагодилося. Не в Луцьку, а вже в столиці. Виявляється, коли тобі не дає будувати місцева влада, законодавство дозволяє це обійти. В Україні всі будівельні об'єкти оцінюють за класами наслідків – незначний, середній і значний. Це характеристика рівня можливої небезпеки для життя і здоров'я людей, які постійно або періодично будуть перебувати на об'єкті або зовні, а також матеріальних збитків або соціальних втрат, пов'язаних з припиненням експлуатації або втратою цілісності об'єкта. Контролює зараз це ДІАМ – Державна інспекція із архітектури та містобудування. Є клас наслідків СС1, СС2 і СС3. Ну, відповідно, від найменшого до найвищого. Центральним органом виконавчої влади безпосередньо ДІАМ, раніше ДАБ, було передано відділу будівельного контролю Луцької міської ради. Повноваження тільки по об'єктах на класах наслідку СС1 і СС2. Даний об'єкт, він має клас наслідків СС3, і відповідно всі дозвільні документи, всі перевірки, всі погодження відбуваються тільки безпосередньо органом ДІАМ. Не відділом Державного архітектурно-будівельного контролю Луцької міської ради, а органом ДІАМ, який знаходиться в Києві. Що ж треба, аби об'єкт був найвищого типу наслідків СС3? Найперше, до цього критерію належать історичні пам'ятки місцевого значення, підвищеної небезпеки, як-то автозаправочні станції. Також ті, де має перебувати більше 400 людей. І ось під цей параметр можна запхати чи не усі багатоповерхівки. Та й визначати клас наслідків дано право проєктанту і замовнику. З єдиною вимогою – не можна занижувати характеристики, а завищувати можна. Тобто будь-хто може в будь-який момент визначити, що його будівництво найкрутіше, і об'єкт мають приймати лише в Києві. Саме це і зробили забудовники егоїста, чи як він нині називається, візаві. Але перед цим право власності на ділянку продали іншій фірмі Сергія Були – «Укрбізнес-Інвест». Ще у 2018-му у коментарі виданню «Волинь-24» він розповідав, що збудував лише перших 3 поверхи, а решту будує вже львівська фірма. І саме до неї усі претензії щодо тріщин і всіх інших негараздів. Проте в цей самий час, розповідають мешканці 20-го будинку, він обіцяв їм ліквідувати всі тріщини своїм коштом і укріпити їхній будинок. Щоправда, цього і досі не трапилося. Нині жителі вже остерігаються відкрито говорити на камеру, бо не хочуть псувати стосунки із майбутніми сусідами. На оцій стіні, що біля вікна, така тріщина була, що було видно через ту тріщину, ЗАГС. Ну, ти можеш зрозуміти, да, якої сили була оця діра, що було видно ЗАГС. Звісно, ми її зашпаклювали, показати не можу. Тут спить дитина, якби, да, з
страшно, що в неї над головою робиться. Ну, тобто це не шутки. Ну, а щось говорили, він щось компенсувати обіцяє, не обіцяє. Говорили йому, забудовнику, чи не говорили? Так, люди просили, він нікому нічого не хоче компенсувати, каже, що в нього немає грошей. Тобто він втікає, він не хоче абсолютно говорити, він за свої вчинки оці не відповідає абсолютно. Візаві чи егоїст добудували. Зараз встановлюють вже кондиціонери. Через них мешканці сусіднього будинку теж переживають, чи не додадуть ті зайвих вібрацій і чи не підуть тріщини знову. Та попри готовність будинку, його не приймають навіть у Києві. Ще у жовтні перевірка виявила, цитую, під час огляду об'єкта не надано виконавчу документацію, проєктну документацію, експертний звіт, проєкт організації будівництва, проєкт виконання робіт, загальний журнал робіт, журнал авторського нагляду, журнал вхідного контролю конструкцій, виробів матеріалів та устаткування. За результатами огляду встановлено відсутність благоустрою території, відсутність забезпеченості доступу до об'єкту для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Будівельні роботи не завершені. Ми спробували знайти людей, які вже купили квартири в егоїсті. На контакт вони не йдуть. Єдиний чоловік відписав у приватному повідомленні, що вони не переживають. Цитую, забудовник каже, що всі документи переробе та здасть. Все буде добре. Не можуть здати іще один добудований будинок у Луцьку на Львівській. Це ЖК «Сафрон». Стосовно об'єкта по вулиці Львівській, це також об'єкт класу наслідків СС3. І коли ми говоримо про цей об'єкт, то відділу будівельного контролю вони до нас не зверталися, дозвільний документ нас не отримували і будь-які документи до відділу не надсилалися. Столична перевірка стверджує, під час огляду об'єкта не надано виконавчу документацію, невідповідність техніко-економічним показникам в проєктній документації та за результатами технічної інвентаризації в проєктній документації кількість поверхів 9, а за результатами технічної інвентаризації 10. Відсутня пожежна сигналізація, датчики загазованості приміщень. За результатами огляду встановлено недотримані нормативні відстані по встановленню газорозподільчого пункту, відсутність благоустрою території, відсутність забезпечення доступу до об'єктів для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Будівельні роботи не завершені. А починалося тут все із ліквідації базарчика та виділення землі нібито атовцю. Я так кулуарно знаю, що то не ваша була ініціатива ту ділянку отримати, але хотіла би з вами. Це моя була ініціатива, до речі. Так, а де ви, ну як ви дізналися про цю ділянку? А я ходив, їздив, шукав, і друзі допомагали. А як ви, от побачили ту ділянку, вона була відведена, чи ви її відводили, до речі, окремо? Вона пуста була, подивився нічина і почав дивитися, що почав розмовляти. Так, і звернулися, куди ви зверталися? Я вибачаюся, я трошки на роботі, трошки зайнятий. Ділянку атовець відразу продав. Проте цієї землі виявилося мало. І треба було ще. Люди розповідають шокуючі історії про тиск, погрози і навіть фізичну розправу. Як запевняють, з боку тих, хто вирішив на місці їхніх домівок зводити багатоповерхівки. Дійшло до того, що їхню маму побили, поламали ребра, пограбували будинок. Один, потім другий, вони поруч стоять, як разом недалеко в зоні будівництва. Ну і зараз ця жінка лежача. Майже, я так розумію, не говорить. Пан Юрій розповідає про сусідів, які мешкають найближче до будівельного майданчика. Родина підтвердила цей випадок, проте говорити публічно не наважуються. Кажуть лише, мали пропозицію від забудовника два будинки обміняти на однокімнатну квартиру. Коли відмовилися, стали жертвами нападу. І така історія трапилась не тільки з ними. Зараз, після зведення вже другої черги, людей перестали тероризувати. Чому ми зупинилися лише на цих двох будинках? Бо решта луцьких новобудов і в Луцьку, і в Києві здаються майже без проблем. Громадська організація, яка захищає інтереси покупців нерухомості, експертне бюро «Нерухомі», звітує щотижня. Усі волинські забудовники, окрім Візаві і Сафрона, виправляють помилки і реагують на приписи миттєво. Усе усувають менш, ніж за місяць. А ці двоє тягнуть з жовтня минулого року. Ось уже протягом 4 місяців жодних змін. Проте є і позитив в незаконному будівництві, як би це парадоксально не звучало.
Волинський окружний адміністративний суд зобов'язав забудовника знести третій поверх, який звели без погоджувальних документів. Ця споруда знаходиться у Луцьку на вулиці Ковальській, 66. Якщо об'єкт побудований із істотним відхиленням від проектної документації або без дозвільних документів, в нашому випадку об'єкт побудований з відхиленням від проектної документації, яка була в відділі будівельного контролю, і без відповідного дозвільного документу, тому що в них був дозвіл на 2 поверхи, але не було дозвільного документу на 3 поверхи. І зважаючи на такі факти, відділу будівельного контролю були законні підстави звертатися до суду щодо відновлення об'єкту і перебудови в попередній стан, тобто із 3 поверхів до 2 поверхів. У забудовника на Ковальській, 66, є ще час подати апеляцію. Проте шансів отримати йому позитивне рішення мало. Тому поки ніхто зносити незаконний третій поверх не поспішає. Але це перший і реальний випадок у Луцьку, коли забудовника не просто оштрафували і наказали виправити якісь там недоліки, а рішенням суду зобов'язують знести цілий поверх. Щодо ситуації із візаві і Сафроном, ми надалі будемо стежити за подіями. І завжди раді допомогти людям та надати розголос.